Добрий вечір, шановні друзі. Отож, 14 січня, починаючи з першої години ночі, відбулася низка кібератак на інформаційні системи державних установ нашої держави. Вже о третій ночі створена із співробітників Держспецзв'язку Міністерства цифрової трансформації, ДКІП Служби безпеки, Координаційного центру при РНБО та кіберполіції група почала ліквідацію наслідків. На сьогодні встановлено, що від атаки постраждало 22 сайти органів державної влади, в 6 з яких було завдано значної шкоди інформаційним системам. 70 сайтів було відключено за вказівкою співробітників наших та Служби безпеки України. Протягом трьох днів інфраструктуру було відновлено, чутлива інформація втрачена не була. За результатами аналізу інформації про постраждалих, особливостю кібератаки є те, що всі веб-сайти постраждалих органів державної влади побудовані на системі управління контентом October CMS, та практично всі веб-сайти було розроблено однією приватною компанією. Таким чином, зараз відпрацьовується версія щодо комбінації трьох векторів атаки. Атака на ланцюжок поставок та експлуатація двох вразливостей – October CMS та Log4j. Застосована зловмисниками атака дала змогу змінити головні сторінки вебсайтів, а доступ до всього іншого заблокувати. Наявні дані свідчать, що кібератака була заздалегідь ретельно підготовлена, здійснювалася скоординованою групою хакерів та проведена на високому операційному рівні. Зазначене, а також отримана атрибуція, вказує на причетність російських хакерських угрупувань. Зокрема, протягом 2021 року фіксувалась ідентифікація кібератак російських спецслужб щодо зазначеної значної частини зуражених на теперішній час установ. При цьому атака мала як кібер, так і інформаційно-деструктивну складову. На сьогодні певними політиками активно поширюється інформація щодо витоку персональних даних, яка не підтверджена жодним із суб'єктів забезпечення кібербезпеки. З метою покращення стану кібербезпеки держави та запобігання в майбутньому було прийнято рішення щодо невідкладного внесення законодавчих змін, спрямованих на узаконення так званого баг-баунті або розкриття вразливості до органів державної влади шляхом внесення змін до Кримінального кодексу України в частині статей 361 та 361.1. Введення в органах державної влади та на об'єктах критичної інфраструктури посад офіцерів з кіберзахисту з підпорядкуванням Служби захисту інформації та нормативного закріплення заробітної плати не нижче ринкової. Це наша основна проблема, те, що відповідні фахівці не мають відповідного забезпечення. Створення інструментів фінансового стимулювання співробітників державних органів, що виконують завдання із адміністрування IT-системи. При цьому посилення відповідальності посадових осіб за невиконання вимог кіберзахисту в органах державної влади та об'єктах критичної інфраструктури. Законодавче закріплення комплексу організаційно-технічних заходів з виявлення вразливостей і недоліків налаштування інформаційних систем. Надання повноважень провадити вимоги з кібербезпеки до підрядних організацій, які працюють з органами державної влади. Усунення конкретних критичних вразливостей від органів державної влади та об'єктів критичної інфраструктури із подальшим звітуванням, а також встановлення відповідного порушення або невиконання зазначених вимог. Технічний аналіз щодо кібератаки, думаю, ми опублікуємо вже завтра, з якими і ви, і фахівці, зможуть ознайомитись та отримати підтвердження. Дякую за увагу.